Провісники перемоги. Як настрій? Маю велику честь сьогодні бути тут і від народу України, від всіх подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога. Слава тим, хто знаходиться тут, і тим, хто назавжди залишиться в нашій пам'яті і історії. Слава Україні! Героям слава! Державний прапор підняти! Нас ніколи не здолати. Ця гуманітарна допомога прибула для мешканців міста Балаклія, Ізюмської військової адміністрації. Дайте мені відкладку, пожалуйста. Бабулечка, зараз дам, секундочку. Спасибо, пожалуйста. Спасибо. Пожалуйста. Тисяча буханок була. Дайте. Дякую, з вашим посіданням. Леш! Фронтовий драйв. Давай, давай, давай. Сів, я сел. Добивай, добивай! Хірург, це Астек, вийди на зв'язок. Астек, Астек, хірург, прийом. До бою готові. Так, як і в 2014 році, хтось має захищати батьківщину, хтось має захищати дітей. От. Як? Іначе не можна. Ну і так пішло. Під Слав'янськом розпочалися всі наші цвітки Дебальцево. Ну, от. Потім вже в 2015 році ми вже потрапили під Донецьк, сюди ближче до Желане, Водяне. Так, доводилося. І з москалями, і з козачками їхніми. Можуть от, артилерією обстрілювати, ну тільки сходиться з ними в ближній бій. Все, боягузи такі, що не передати. Вони тікають, кидають все, дуже-дуже швидко тікають. Своїм побратимам тримайтеся, хлопці. Все буде добре і все буде Україна. А рідним ми скоро зустрінемося. Повернемося з перемогою, і все у нас буде добре. Культурний фронт. Це благодійна виставка. Ми її взагалі створювали з урахуванням подумку того, аби запустити нову хвилю бажання людей допомагати, волонтерити та сьогодні різними спробами намагатися змінити сьогоднішню ситуацію. Ми об'єднали художні картини та психологічну теорію п'яти стадій прийняття ось в таку виставку. Тут кожен наглядач міг пройти через певні стадії заперечення, гнів, торг, депресію та прийняття. Але ми назвали виставку не прийняття, оскільки є шоста стадія і вона називається дія. Оскільки сьогодні неможливо спинитися на прийнятті, сьогодні прийняти ті події, які відбуваються з нами, дуже важко. Тому ми пропонуємо нашим гостям діяти. В рамках виставки ми зараз збираємо на коптер.